З нового року чинності набрали нові закони. Так, тепер сміття необхідно сортувати, а за екологією пильнувати. Появою таких реформ Україна завдячує угоді про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Незважаючи на те, що процес імплементації зосереджений на центральному рівні, більшість екологічних питань слід вирішувати у регіонах. Угода між Україною і Європейським Союзом і трошки рівень серйозний, державний, і хотілося б, щоб якісь, скажімо, рекомендаційні речі надходили на регіони, конкретно в області, в райони, задля того, щоб бути в одній струї, так би мовити. За круглим столом учасники зустрічі говорили про основні виклики, які стоять перед регіонами у процесі імплементації екологічної складової угоди про асоціацію та можливі шляхи й механізми посилення ролі регіонів у євроінтеграційних процесах. Полтаву визнають досить прогресивною, проте ще є над чим працювати. З новими проектами на зустріч прийшли активісти громадських організацій. Якщо говорити про це в полтавському аспекті, в полтавському розрізі, то ми можемо сказати, що ми вже в багатьох моментах випереджаємо деякі регіони України, тому що в нас і прийнята, і затверджена програма поводження з відходами для Полтавської області, а також розроблена субрегіональна стратегія поводження з відходами. Тому можна сказати, що це повністю входить в національну стратегію поводження з відходами, яка була прийнята в листопаді місяці 2017 року. Учасники круглого столу зауважують, усі міста мають представити стратегію поводження з відходами протягом наступних 2 років. Незважаючи на достатню кількість активістів у громадських організаціях, більшість кроків до екології залежить від місцевої влади, запевняють активні полтавці. Ми підняли тему саме небезпечних відходів, тому що це найбільш актуально, найбільш небезпечно, якщо ще з контейнерами під вторсировину можна там певний час почекати, людям все одно треба випрацювати звичку, донести, що це є необхідність сортувати, то небезпечні відходи, їх 100% потрібно починати ще вчора було збирати. За круглим столом говорили й про станції переробки відходів. Активісти мріють про допомогу місцевої влади та прагнуть донести полтавцям, що екологія починається з кожного.